Урочисте відкриття. У Чернівцях розпочався чемпіонат України з панкратіону. На масштабні змагання з'їхались команди із різних куточків країни. Більше про це дивіться далі. У Чернівцях відбулось урочисте відкриття чемпіонату України з панкратіону. На Буковині зараз проходить подвійний старт, дуже потужний. Я вважаю, що це найкращий в році чемпіонат, який може бути. Це чемпіонат України з панкратіону, чемпіонат України з греплінгу серед чоловіків та жінок, тобто серед дорослих. Аби взяти участь у чемпіонаті України, до Чернівців з'їхались команди з різних областей. Ігор Наконечний розповідає, війна внесла свої корективи, і не всі учасники мали можливість приїхати на Буковину. Тужний старт. Сьогодні у нас представлено 19 областей і близько 500 учасників змагань. Зрозуміло, що не всі змогли приїхати, на жаль, по різним причинам. Багато спортсменів так само у нас в Збройних силах України. Буковинські спортсмени кажуть, змагатись вдома комфортно і зручно. Перше, це і шалена підтримка, і по-друге, завжди легше, ну це всі знають, виступати вдома, чим в інших містах або країнах. У них супер настрій, у них бойовий, тому що, як я вже сказав, перше, це підтримка і шалена, а по-друге, вони всі пройшли дуже добру підготовку, і я сподіваюся, що все буде добре, і вони і переможуть. Чемпіонат України з панкратіону відбувається на Буковині вже другий рік поспіль. Професійні спортсмени змагаються у трьох категоріях, аби визначити кращих з кращих. Згідно рейтингу буде сформована збірна України, яка представить нашу країну на міжнародних змаганнях наступного року. Кожен спортсмен відбирається в своїй ваговій категорії, в якій він змагається, і далі вже ми формуємо основний склад збірної, кандидатів та резерв. Зауважимо, чемпіонат України з панкратіону цьогоріч триватиме впродовж трьох днів. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.